Зачем мне 15 минут его обговаривать? Я отказываюсь. По центру надання правової допомоги я повинен зустрітися окремо з підзахисом в составі протокол першого побачення. Тому суд прошу надати час, 15 хвилин. Позиція прокурора. Дійсно, правого захисника, разом з тим, вже відбулось спілкування з Шимазашвілі, тим більше і позиція Шимазашвілі побудувалася, зрозуміло, що відмовляється від захисника, і вже можливо продовжити взагалі вирішити інші питання, можна дати час зразу на ознайомлення з матеріалами, якщо позиція вже зрозуміла взагалі. З позиції УПГ Сергія та ОПГС Лумавим Дема та Станус Кирту Балашів, чи для вами їх отмети тут? Схвалася хмейзу і гадам для цього. Ну, я прошу надати матеріали, полчаса, я думаю, суд ухвалив задовільнення такого питання, оголосити перерву до 14 години, зараз 11.11, 30 хвилин, це буде 13.40, з 13 до 14 у нас обідня перерва, 2 години майже час, 40 вам, суд вважає, більш ніж достатньо, щоб вивчити матеріали, вони висловити свою, визначити свою позицію. З ваших приємних, це 4.40, ми можемо. Часу для ознайомлення з матеріалами було достатньо. Крім того, у зв'язку з тим, що в ході бесіди беззахисно заявив, що він відмовляється від адвоката, то мною було складено протокол про відмову від адвоката, відповідно до діючих стандартів правоохоронної правової допомоги. І також вказано, що він в протоколі відмовився від підпису. У зв'язку з чим надавати правову допомогу в даному випадку я... Увагі, Берець, а де ви думаєте, що мати люди ахмалі базилу, або учені, де учені мати ахмалі базилу, а Берець? Згідно вимог діючого законодавства, ви приймаєте участь на підставі доручення центру, яке видано на підставі ухвали суду. Це право особи. Він може відмовитися від спілкування з вами, відкривання якоїсь пояснень і висловлення своєї позиції. Можливо, він або за складом здоров'я, або за якимись іншими причинами. Ну, зовсім розуміє, що тут відбувається. Але є норма закону на сьогоднішній день. Ви в першому законопорядку тут також повторює за попитанням прокурора, яке було здобуто з нашим суддею, приймаєте участь у розгляді даної скарги. Суд вас не може зняти цей обов'язок, ви повинні його виконати в судовому засіданні до кінця. Розуміло? Розуміло. Розуміло. Сідайте, будь ласка. Позиція прокурора, які доповнені є? Там протокол на час немає. Немає. Щодо відводів та прав ми з'ясовували до перерву. У вас сьогодні немає відповідей? Немає. Ми закінчили в минулому засіданні, яке у нас проводилось в режимі відеоконференції з Шевченківським судом. Судове засідання у зв'язку з тим, що робочий час Шевченківського районного суду міста Києва закінчилося на 17 годину. 17.06-16.07 ми були вимушені зробити перерву. При цьому суд доводить до вашого розуміння, що ми розглядали два клопотання прокурора. Перше клопотання, можливо, прокурор в двох словах, щоб захисникам було зрозуміло, що ми вислухали його позицію, щоб суд міг вирішити ці клопотання. Будь ласка, коротко сформулюйте вашу позицію. Так, я коротко написав і сформулюю. І що суд минулого разу? Я приймав участь в режимі відеоконференції, мав можливості долучити додаткові документи, хотів спочатку до мого клопотання долучити. Це відповідь на адресу Київської міської прокуратури із Печерського районного суду міста Києва щодо надходження до Печерського районного суду міста Києва двох скарг адвоката Мастістого на рішення Міністерства юстиції про видачу Коби Шимазашвілі. Про видачу я фактично надав суду копії ухвал Печерського суду міста, яким було повернуто
вказані скарги Мастістому, про те, я хотів додатково долучити ще відповідь офіційно Печерського суду. І також мною було надано копію рішення Міністерства юстиції України про видачу Кобуша Шамазашвілі до Королівства Іспанія для притягнення до кримінальної відповідальності. Було надано копії, хотів би також додатково долучити копії перекладу вказаного рішення, що останньому було запропоновано отримати рішення з перекладом на грузинську мову. І сахлені видати сватирі місця гнані. Ви додати ще десь додатися. Нема заперечень про долучення судових. І нам не плохо. Не заперечуєте долучити заповідь до Чарського суду? Не заперечую. Суд ухвалив задовільне до покарання прокурора долучити. Будь ласка, прокурор, суд вас просить, щоб ви додавання ваших питань, щоб ви могли дозволити. Ну, можна так? Будь ласка. Ну, він не отримав цей переклад, він не знає, що там. Тому він заперечує, що... Суд долучає його до матеріалів, це відповідь Печерського суду, з якою вбачається, що його захисник Бастістий в грудні 2021 року подавав дві аналогічні скарги до Печерського суду. Суд буде надавати цьому оцінку. Чим адвокат не дам інтерес в Київщині? Чим адвокат є відсутність? Та сам це дам інтерес, якщо їм не стачило? Ну, він був затриманий в Києві. І вони внесли цю скаргу в Київський Печерський суд. Тому він не розуміє, чому йому дійсно так повернуть. Прокурор просить, щоб долучили ці матеріали. Так він заперечує. Суд прийняв рішення, ми їх долучимо. Суд ознайомить його зі змістом, і суд дасть йому інформацію, чому їх повернули. Намерилося сама клава сайті, як загетлюся, а то куди вони були з... Для того, щоб це з'ясовувати, необхідно, щоб вони були з матеріалом. Я сюди його сам із Масалівщини, де я ще й сам із Молодим. Сама кліда, а їх знищує, а це тут заглавив. Якщо б суд відмовив задоволені клопотання прокурори, повернув ці матеріали, у нас не було можливості їх дослідити. Так, розуміємо. Розумієте? Так. Добре. Ми до них повернемося. Прошу. Так. Добре. Я для захисника, оскільки фактично ми розглянули за участі адвоката Мстістого клопотання, висловили всі свої доводи. Хотів би повторитись, що я заявляв клопотання про повернення скарги адвоката Мстістого на рішення Міністерство юстиції України щодо видачі Шамазашвілі Кобуша Алоша до Королівства Іспанії для притягнення до кримінальної відповідальності на підставі статті 304 частини 2 пунктів 2-3, зокрема, що скарга не підлягає розгляду в цьому суді, а саме в центральному суді міста Миколаєва, а також скарга подана після закінчення строку, передбачився на першу цієї статті, і особа, яка подала, не порушує питання про поновлення цього строку або слідчий суддя за заяви особи не знайде підстави для його поновлення. Як було встановлено в суді, а також мною надано документи, адвокатом Мастістим було подано в кінці грудня 2021 року дві скарги до Печерського суду міста Києва на рішення Міністерства юстиції України про видачу Кобуша Шамазашвілі до Королівства Іспанії для притягнення до кримінальної відповідальності. Надано також відповідні документи, які це підтверджують. Було розписано вказані скарги на блок суддів. Однією суддею було повернуто скаргу захиснику у зв'язку з тим, що він від неї відмовився та просив залишити її без розгляду. Інша скарга повернута захиснику і вказане рішення в операційному порядку не оскаржено. Крім того, хотів би звернути увагу, що адвокатом було вірно подано вказані скарги, незважаючи, що їх дві, не зрозуміло чому, до Печерського суду міста Києва, оскільки на момент подачі Шамазашвілі Кобуша Алоша не перебував під вартою, і відповідно до вимог кримінально-процесуального кодексу, якщо особа не перебуває під вартою, то скарга на рішення про видачу подається до суду, в межах юрисдикції якого знаходиться центральний орган України, який прийняв рішення. Як було з'ясовано, я також надавав відповідні документи, Кобуша Шамазашвілі рішення про видачу було оголошено 7-го. Так, останньому рішення про видачу було оголошено 7-го 12-го 2021-го.
Вказане рішення було з перекладом на грузинську мову, відказано від отримання документів, що Мазашвілі Копашалович відмовився. Відповідні дії були зафіксовані та також поставлені підписи відповідним посадовим особі в копії наказу про видачу. Відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, скарга на рішення про видачу подається протягом 10 діб, тобто кінцевий строк на оскарження закінчився 17.12.2021 року. Як було встановлено в даному випадку, адвокатом Аскісти не зрозуміли взагалі підстав, чомусь було подано скаргу до Миколаївського центрального суду, відповідно 10.01.2022 року, тобто значним пропуском часу. Ну, адвокат зазначали, чому він подав, що він не знав про вказане рішення, проте відповідно до вимог процесуального кодексу немає значення, чи коли дізнався про рішення про видачу самозахисник, оскільки відповідно до того ж кодексу скарга на рішення про видачу подається особою, якій вручено вказане рішення, тобто, що не за Філіпа Копашаловича. Чому не була подана, не зрозуміло. Ну, в принципі, воно зрозуміло, оскільки відмовився взагалі отримати вказане рішення. Ну, тобто, в даному випадку, я обґрунтував коротко свою скаргу, оскільки ми досить тривалий час минулого разу досліджували цю обставину. Для захисника, що було воно зрозуміло. Давайте уточню ще яке питання. Ви вказуєте, що наказ вручався йому 7 грудня і посилаєтеся на підпис, наказ, припис, наказ Міністерства юстиції 1778 від 20 травня 2021 року оголошено, що Мазашвілі та висновок до нього, що Мазашвілі від підпису та отримання копії ознайомлений та відмовився за присутності є підписи. І фактично це міститься в наказі. Так, зроблено другий запис. Четвертий аркуш. Так? Так. Але цей наказ українською мовою. Це не там коли Після того долучено декілька аркушів, як суд розуміє, в переклад на грузинську мову. В новому засіданні захисник Мастістий казав, що цей наказ йому не був вручений. Тому що фактично підпис судових постійних міститься ще наказ, де викладено зміст його українською мовою. Щодо грузинського примірника ніяких відміток немає. Щодо грузинського примірника не потрібно ніяких відміток. Щодо відмови у отриманні вказаного наказу, який був йому оголошений, робиться запис, тобто фіксується в будь-який спосіб відповідно до кримінального процесуального кодексу. Як це було зафіксовано? Давайте уточнимо. Було зафіксовано трьома підписами трьох посадових осіб, відповідно, які були присутні під час оголошення вказаного наказу. І вони підтвердили, що останньому було оголошено, і він відмовився отримувати. Оголошено висновок українською мовою чи грузинською? Що ми суд? В даному випадку оголошувався і російською, і українською. І щодо вручення було здійснено переклад, оскільки в будь-якому випадку всім особам ми робимо переклад вказаного рішення і пропонуємо отримати. Тобто як ви тут підшили і подали суду в додатках до своїх заперечень, так воно фактично і вручало? Так воно вручало, це спосіб передбачений міжнародними договорами та кримінальним процесуальним кодексом. Тобто ви тут стверджуєте, що порушень його прав не було? Ніяких порушень немає, оскільки з перекладом запропоновано отримати. Кобош Мазашвілі під час експедиційної перевірки жодного документу не отримував і підписи взагалі ніякі не ставив. Не тільки на рішенні про видачі, а взагалі під час проведення. А цей переклад він був виготовлений того часу? Так, він був разом. Коли ми отримаємо рішення, ми подаємо, в мене є оригінал, а також відповідно
можна дати для огляду, коли ми скеровуємо до відповідного центру для перекладу, центр завіряє, ким було зроблено переклад, ну і взагалі нам надсилає потім. Тобто у нас є своє бюро перекладів, які постійно роблять ці переклади. Тобто ви це можете надати суду? Я можу надати для огляду, на, можна дати, так? Ну, ким завірявся, робиться переклад, що ми скеровуємо матеріал. Будь ласка, позиція захисника. Що ви скажете по даній скарзі? По поданню прокурора щодо поведення. А щодо непідсудності, ви також звертали увагу суду. Зараз у вас яка позиція? У мене безмінна, оскільки я зазначив, що вірно було подано скаргу до Печерського суду міста Києва. Проте, взагалі, не зрозумілих підстав, значним пробіжком часу було подано до Миколаївського відповідного суду. Тобто у вас фактично два клопотання, так? Перше. Ні, це одне клопотання, лише дві підстави чому повертається, оскільки відповідно до однієї статті. Тобто фактично клопотання одне ви просите повернути з двох підстав. Оскільки так, відповідно до центрального суду, а по-перше, по-друге, оскільки ви вважаєте, що строк сплинув, і ці докази, що вказував адвокат на сісті в минулому засіданні, вони не спростовують вашу позицію, тому що дана скарга надійшла до центрального суду 12 січня. А згідно ваших пояснень і наданих суду матеріалів 7 грудня йому ви намагалися вручити, але він відбувся, так? І сплинув взагалі. Вірно суд розуміє вашу позицію. Ви вважаєте, що 17 грудня сплинув. Це кінцевий срок, так. Кінцевий срок. Будь ласка, що ви скажете? В даному випадку моя позиція може бути обов'язкати з позиції під захисту. Що ви пояснить в даному випадку, я підтримую. Ще раз перепрошую. Моя позиція в даному випадку позиції захисту. Його позиція, я підтримую його позицію. Позиція у вас немає? Позиція під захистом. Що він скажемо, пане, підтримує чи не підтримує, я підтримую позицію під захистом. Зрозуміло, будь ласка. Будь ласка, ми вас слухаємо. Ваша позиція, що ви бажаєте суду пояснити? Право це як подано прокурорі і до конкуренції. Два десяти місяці. Там через Київщі, адвокат Манка Велічі, Дарав, Кресло Гарайко, Николаївщі, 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 Департаментом Мишу, Бовіння, Николаївщі, Николаївщі, Асадвокат, Шуатрумія, Приярний, Асивія, Дукасар, Приярний, він був затриманий в Києві, був затриманий в Києві, тому адвокат вносив цю скаргу в Київський Печерський суд. Але потім він був переведений в Ніколаївське ФДІ, і туди вже там вже він нічого не отримував, нічого не зрозумів, чому він там знаходився. І тому його захисник був вимушений подати заяву до вашого суду. До вашого суду, тому що він нічого не отримував, взагалі не зрозумів зміст цього документу, також нічого не отримував і захисник. Ну, він вже таку позицію, свою захисник. Він вважає, що дана справа підсудна центральному суду? Шенфолі Рома Ессакне Ам Сасамартлос Екутніс Ніколай Віс. Не, Юрістя, ці наймази адвокат поїхав до нас. Ну, він не юрист, він не може так стверджувати, сюди відноситься підсудність чи ні. Але на предыдущому засіданні був адвокат, і він свою позицію сформулював, він її підтримує. Зрозуміло, щодо підсудності, щодо пропуску строка, він вважає, що пропустив його захисник строк чи ні? Що від чого його чабаю були та руки, гавідау, а ці три спадували бачі, сігівата гавіда. Ущенфулівова Касулова. Ну як може сплити цей строк, якщо він не отримав цей документ взагалі? Ви з ним не ознайомилися. Адвокатом Борисовим Сона Гаті Сумовського. Вони були, адвокати були там в Печерському суді. Там сказали їм, що здесь не підсудність, і вони приїхали сюди. Яка і нічого не отримали. Чому вважаю, рахують, що це було все 7 грудня, і взагалі не рахують. Через Київ, що так про адвокат. А?
Ніколи. Там через Київщина, Ніколаївщина була. Ну, він туди взагалі не зрозуміє, бо був затриманий в Києві, і навіщо його привезли в Миколаїв? Суд оголошує відповідь до Черського районного суду міста Києва. Черський районний суд міста Києва на ваш запит повідомляє наступне. 28 грудня 2021 року на адресу суду надійшла скарга адвоката Мастістого в інтересах Шемазашвілі. От да, бачите, що мови йде, і Печерський Сасага Груші, що мови йде, Сачевай. Дана справа була передана слідчому судді Головко. Разом з цим повідомляємо, що за результатами розгляду вищевказаного судового провадження було постановлено ухвалу 4 січня 2022 року, якою скаргу залишено без розгляду. От хвилянна в цілом я говорю вам субтитрі, варом із Сачувані, Гафрів із Галичі Дарчис. Печерський Слейдин Сасамат. Міху передцвятий. Зараз ми перевіримо, у нас є рішення цього суду. Суд вам зачитає на підставі чого. Так, а то махла батовий з гарфів із гареща, то так і кілька. І сапі цього. Було залишено на увазі дану скаргу. Дайте, будь ласка. 28 грудня 2021 року у провадження Печерського районного суду міста Києва надійшла скарга Мастістого про скасування наказу Міністерства юстиції України номер 1778/5 від 20 травня 2021 року про видачу особи в екстрадицію. Особа, яка подала скаргу, в судове засідання не з'явилася. Про час розгляду скарги була повідомлена належним чином, про причини ніякі суду не повідомила. При цьому адвокатом Мастістим було подано заяву про залишення скарги без розгляду. Мастістим питом готова до скарги про рум, а рум там фігурував. І ще він там ніколи. Враховуючи, що особа у кримінальному провадженні наділена правом звернення до слідчого судді із клопотанням чи скаргою, так і всі ГПК України не позбавляється права залишення такого клопотання без розгляду. За такого скаргу Мастістого Іллі Андрійовича було залишено без розгляду. Сам захисник з невідомих місцях подав заяву про залишення без розгляду. Там на цьому, ну, вони хіла хто акав і кибернів хілу. Тогда вчитно нухимий. Та й в тому під час після сама клуб готовий сачували на хвилі згарище. Також, згідно відповіді Печерського суду, 31 грудня 2021 року надійшла скарга адвоката Мастістого в інтересах Шемазашвілі на рішення про видачу екстрадицію, яка була зареєстрована як судове провадження 757-68-741-21К та розподілено слідчому судді Волкові. Разом з тим повідомляємо, що за результатом розгляду вищевказаного судового провадження 31 грудня 2021 року було постановлено ухвалу, якою скаргу повернуто особі, що її подала. Іде от за тих мечі ще й тана, дам сферна, не овіса чували, ріса чували, дав бунесі нас. Суд оголошує друге рішення Печерського суду. Так, на тому його я питати не буду. 31 грудня 2021 року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Волков. Так, розглянувши матеріали скарги адвоката Мастістого, який діє в інтересах Шемурашвілі Кобишалковича на рішення Міністерства юстиції України 1778/5 20 травня 2021 року, встановив, провадження Печерського районного суду міста Києва надійшла скарга у порядку статті 303 КПК України, як вказано за приписом адвоката Мастісти, на рішення Міністерства юстиції 1778/5 20 травня 2021 року. Вивчивши матеріали скарги, слідчий суддя приходить до наступного висновку.
У скарзі адвокат впевнює, що діє в інтересах Чумазашвілі Кобиша Олеша. Чумазашвілі ще те речі чи мукмири на це разом сподобається. Повноваження захисника на участь у кримінальному провадженні підтверджуються. Він розуміє? Так, звичайно. Свідоцтвом про право на заняття адвокатською діяльністю, перше, і друге, ордером, договором із захисником або дорученням органу установи повноваженої законою на надання безоплатної правової допомоги. Так, на підтвердження повноваження адвокат Настісти надав ордер про надання правової допомоги Чумазашвілі Кобиші Олешу. За викладеного вбачається, що підписант не підтвердив свої повноваження згідно статті 50 КПК України, оскільки до матеріалів скарги, відповідно до статті 50 Адвокатського кодексу, не додано свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Якщо я чуваю його шейтана, там адвокат, ще не масалив, ще вода і пута, де були його масав, що хліба, адвокату пису хліба. Есер, адвокату пису хліба, моцмом, адвокату пису хліба, а кодеш, ча де були, а віто мали, та висі. Не сиди, уплівамо сіліба, сата надо це сіти, верда амікіці. Пощення адвокатини, та мені це ще не інтереси, бідам дамам віна ремонт. Відповідно до пункту 1 частини 2 статті 304 КПК України, скарга повертається особою, якщо скарга подана як особою, яка не має права подавати скаргу. Да, і віто до угоди імас, одна з мана серед вами, там комплекс, куди ми твоєму, пощення адвокатини. Это динамика сама плати, долго не можете. Так, если милуйся чергу сапуджуєва, то так буде співоїздами. Тобто тут фактично було повернення у зв'язку з неправильною подачею документів адвоката. Сабуте після розповідання з даму адвокатів міли. І куди вони не були? Це 31 грудня 2021 року. Пішло за техніки конверсіву. А перше рішення суд повторює 4 січня, сам адвокат Насістий попросив залишити без розгляду, і суд залишив без розгляду. Да, от я вас, адвокат не відпав, да повити, там перезне речення на розгляд. Зрозуміло йому? Два рішення? Такі. Так. Дана скарга подана 11 січня 2022 року. Так, ми так вас самі ще там і лісмо дивно це чували, а хла, а купуємося сама площа. Так, суд оголошує наказ про видачу екстрадицію Чумазашвілі в Україні до Королівства Іспанії про притягнення до кримінальної відповідальності. Наказує видати Чумазашвілі Кобиша Олеша 17 січня 2004 року народження з України до Королівства Іспанії для притягнення до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів, передбачених статтями 16, 74, 138, 139, 301, 302, 515 кримінального кодексу Королівства Іспанії, поки наказу оголошити Чумазашвілі, роз'яснити, що рішення Міністерства юстиції України про видачу може бути оскаржено ним його захисником чи законним представником до суду впродовж 10 днів з дня вручення копії цього наказу. Попередити Чумазашвілі про те, що відповідно до статті 14 Будапештської конвенції про видачу правопорушників 57-го року, видана особа не може переслідуватися, засуджуватися або затримуватися з метою виконання вироку чи постанови про утримання під вартою, ні за яке правопорушення вчинене до її видачі, крім того порушення, за яке вона була видана, її особиста свобода, ні за яких причин не може обмежуватися, крім випадків, передбачених частиною 1 статті 14 зазначеної конвенції. Департаменту міжнародного права забезпечити організацію видачі Чумазашвілі до Королівства Іспанії, контроль за виконання цього наказу залишають за собою заступниця міністра Валерія Коломієць. І є висновок за результатами розгляду. Заступник директора департаменту міжнародного права, начальник управління міжнародної правової допомоги, дійшов висновку, що відповідно до статті 22 Європейської конвенції про видачу правопорушників у цьому року до статті 573-590 Кримінального процесуального кодексу України, враховуючи відсутні обставини, які відповідно до статті 589 КПК України можуть перешкоджати видачі екстрадиції особи за колеги з розвитку кримінальних справ Національного суду Королівства Іспанії 9 березня 2020 року про видачу Чумазашвілі до Королівства Іспанії для притягнення до кримінальної відповідальності може бути задоволений. Є відмітка щодо відмови Чумазашвілі отримати. Даний наказ 7 грудня 2021 року, 11.35, є переклад, передбачений у законному порядку, доданий на грузинську мову. Прокурор, скажіть, будь ласка, а чому фактично цей наказ з травня вручили лише 7 грудня? Намагалися вручити. Мали ще вірхов, а це не вирішили. Це не вирішили. Хочуть, як ви святого вирішили.
Я можу трішки раніше розповісти, як було. Ухвалою Печерського суду міста Києва ще раніше було відмовлено задоволені клопотання про продовження обов'язків, покладених на Шимазашвілі Клопошаловича. Тобто, фактично, у нього не було будь-яких обов'язків з'являтися до прокуратури, або повідомляти про зміну свого місця проживання чи роботи, або взагалі будь-який спосіб повідомляти прокуратуру, де він знаходиться. Спочатку Шимазашвілі Клопошалович проживав за однією адресою. Цю адресу він покинув, адвокат не змінив, будь-якого зв'язку з ним не було. Прокуратурою було прийнято рішення про надання доручення департаменту стратегічних розслідувань щодо встановлення місця проживання останнього та вручення вказаного наказу. Досить тривалий час з'ясовувалось, де він проживає, і в подальшому, коли вже було його затримано, було вручено вказане рішення. Тобто, мені відомо, що це досить була складна процедура, де він знаходився, ніхто з ним контакти не підтримував, захисників змінив, тобто не було можливості встановити, де він знаходиться. Тому такий час досить тривалий, вручалося вказане рішення. Зрозуміла ваша позиція. Знайте, будь ласка, суд оголошує також ухвалення Україна людина частина 24 грудня 2021 року. Слідчий суддя Новоствореного суду Миколаївської області Луманська за участю секретаря судового засідання Кузьміної, прокурора Мирнець, особи, стосовно якого додається клопотання Шимазашвілі, захисників Сапаріна Коваля, перекладача Вінкадзе, визнано, що при цьому судовому засіданні зараз у місті Новому Миколаївської області подання керівника Миколаївської обласної прокуратури Голубки про стосування звичного заходу відкриття під вартою постанційний арешт до Шимазашвілі Клопошаловича. Постановив. Так, відмовити задоволення попередня захисника Сабаріна Юрія Володимировича та захисника Коваля Богдана Вікторовича про визнання затримання Шимазашвілі Клопошаловича законом, але опинення звичного заходу, зв'язаного з тримання під вартою, попередня керівника Миколаївської прокуратури Горухи про застосування традиційного арешту відносно Шимазашвілі задовільнити до Шимазашвілі Клопошаловича. Застосувати екстрадиційний арешт до вирішення питання про його видачу та фактичну передачу екстрадиційної компетенції органу керівництва Іспанії, але не більше ніж на 12 місяців загального строку фактичного перебування під екстрадиційним арештом. Конвоювати та тримати Шимазашвілі Клопошаловича в ДУ Миколаївський слідчий ізолятор. Тобто, прокурор, давайте уточнимо. 24 грудня 2021 року, на сьогоднішній день, він знаходиться в слідчому ізоляторі в Миколаївському. І при цьому ви вважаєте, що ця справа нам не підсудна? Що суд? Не підсудна, оскільки відповідно потрібно звернути увагу, коли було прийнято вказане рішення. Я вже зазначав, що строки сплили, кінцевий був граничний строк на оскарження рішення 17.12.2021 року, а під вартою взагалі вже там всі сплили. Підайте, будь ласка. Щось бажаєте додати? Рамі Смакову. Попробую твару, чи міняти ідеалістом сам два. А цим сама ще не цю. Esasen soru çevir hocam. İnsafinden de diskolaş. Kanser şazes davra. Aralınlar nasıl da? Antu mobilde, ni ulusi aralar bana. Telefonda şey yapayım, o sakşı aralar. Hamu yok, seti kutseli. Mana olsun. Prokurorma. Rodis mi bida, çentan sakşı. Anu, yesu mazerin, anezu blevskeli, Rumeyi kabak soru. Rastum ben sasun sokteli var ama abi. Ну, він знаходився на тій адресі, яка була вказана в його справі. Це по-перше, він адресу не змінював. По цій адресі проживає його дружина, його діти проживають по цій адресі. Там є простежка внизу. Якщо приходив хтось, щоб вручити повестку і якісь там документи, то ну, хоча б розписку взяли б з цих людей. Там є сусіди, які теж могли бути присутні при цьому. Ніхто нікого не повідомляв, ніхто нікуди не з'являвся. Він нікуди, він проживав по цій адресі, яка була в справі вказана. Ну, куди то він мог поїхати. І до сьогоднішнього дня там проживає його родина. Ერთი საათი, ერთი ასი წუთი დამიგვიანებია, როდესმე სასამართლოზე, როცა დამიბარეს. Він хоче задати вопрос прокурору. От скільки він був присутній на судебних засіданнях, коли його визивали, хоча б на одну хвилину він затримувався, не з'являвся. Були такі моменти? Суд знімає це питання, зараз це не відноситься до вирішення клопотання прокурора щодо повернення матеріалів. Со самотомас садит сниз, не того и сохлама, с камерами скажу.
Ти де вона місцем охорони? Суду до кого повідомити? Будь ласка. Питання суду, чому так довго вручалось? І щодо адреси проживання. На час проведення екстрадиційної перевірки, коли ще було вбирало, що Мазашвілі Кобишаловича домашній арешт, потім особисте зобов'язання. Останнім зазначалася адреса місто Київ, вулиця Василя Тютюнника, 31. Проте останньо в подальшому було встановлено місце проживання, коли саме вже було пізніше вручалося рішення про видачу. Місто Київ, проспект Голосівський, 46 жовтня, квартира 58. Тобто взагалі збігається адреса проживання, за якою раніше проживав, і коли було встановлено та відповідно вручено рішення подальше. Зрозуміло. Запит, будь ласка, що ви бажаєте? Ще й цвало. А можна він на репліку? На пояснення, будь ласка. Я знаю, що не сама аплікація. Галасівський асет. Київ 600. Сума не свісок тебе, а дітей були ще й не сама. Їх намічили. Ну, він був по цій адресі, тому що він там був в гостях. Його там затримали в гостях. Пане Саші, він відмічений, але ми сапочимо. А по місцю проживання, по цій адресі, яка вказана в справі, там ніхто не приходив і нічого не звучав взагалі. Не, а нам, як це, домашній арешт, а у нього не було ні домашнього арешту, у нього не було ніякого другого обов'язків. Ніяких обов'язків не було. Він був це в гостях. Зрозуміло. Все? Доповнень немає прокурора? Немає. Суд видаляється до нашої кімнати для вирішення питання прокурора. Я центрального районного міста Миколаєва Подзиму за участю секретаря Кольця, прокурора, прокурора, що вона швіді захисника Порідкіна, перекладач Шанка Зараза, що питав судовому засіданні покрання прокурора Київської міської прокуратури Рака про повернення матеріальних скарг у зв'язку з порушенням підсудності та клопотання про повернення матеріальні скарги у зв'язку з порушенням строку оскарження, керуючись пунктом 3, частина 2, 304, статті 39 КПК України, ухвалив. У задоволенні клопотання прокурора про повернення матеріальних скарг у зв'язку з порушенням підсудності відмовити. У задоволенні клопотання адвокатами слідства про поновлення строку на оскарження відмовити. Клопотання прокурора про повернення матеріальних скарг, подано після закінчення строку оскарження, задовільнити. Скаргу адвокатами слідства Ілії Андрійовича, який діє в інтересах Шмазашвілі Кобишаловича, на рішення Міністерства юстиції України номер 1778/5 від 20 травня 2021 року повернути особі, яка її подала. Ухвала може бути оскаржена Миколаївського апеляційного суду протягом 5 днів. Повний текст ухвали буде оголошено 28 лютого 2022 року, 12-та година. Слідчий суддя Подзиму. Слідчий закінчено.